Називуся Анастасія Терлецька. Мам 11 щелят, мешкам в Бердичові. Вярш «Дама» написала Агнешка Фрончик. Впадла жаба до фрізєра, на коляція ще вибірам. Бочта в шишу вчора зрана, запрошення от бочана. Елегантський з барним шлячким, так з пісами дробним мачким. І для того тут єстем. Прошу мені учесить модні, Бог це дав, мов бить, дословні. Фрізер спожу, речевіще, навіть значить кисналіще. Втем шестом п'ядо чесанням. Мабуть, дама, бенджі дама, кеди скончив своєму праце. Дама жекла ілі плаце, і витворня учесана внет погнала до бочана. Бочан юж на жабки чекав і помахав їй здалека. Вона зашкумкала «Вітай!» Чекала, аж я спита о фризурі, п'єнькнув, нову альбо сукня вишивав. Єднак бочан узухвалець, не займаюся в тенцелі, злекцеважен жабі грація і з'ядал дами на коляція.